Майже 200 військових дезінфікують територію британського Солсбері. Про це повідомив очільник Міноборони Королівства Гевін Вільямсон. Крім того, він наголосив, що уряд країни вирішив посилити оборонну політику і методи стримування російської агресії. Нагадаю, на початку березня у Солсбері отруїли колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля і його доньку Юлію. Вони вже прийшли до тями і йдуть на поправку. Офіційний Лондон звинуватив у цій хімічній атаці Росію. Прем'єр-міністр країни заявила, що для цього є достатньо доказів.